Вже за тиждень християни східного обряду святкуватимуть одне з найбільших церковних свят – Воскресіння Христове. Сьогодні ми вступаємо у період часу надзвичайно такий глибокий і прекрасний. Вже в суботу, з Лазаревої суботи, ми починаємо використовувати церковну книгу, яка називається «Квітна Тріодь». Квітна Тріодь, яка вводить нас в час Страсного тижня і потім уже у пасхальний час. Тиждень перед Пасхою називають Страсним, а кожен день має особливе значення. Великий Страсний понеділок, ми згадуємо Євангеліє, в якій говориться про смоковницю, і також про останні часи, про апокаліптичні часи нашого світу. В нашому житті мають бути присутні, скажімо, ті прекрасні плоди, якими є віра, надія, любов, а також людські чесноти. В цей період люди стараються більше часу присвячувати своїй душі. Бо Страсний четвер – це вже є безпосереднє якби входження у страждання Ісуса Христа. Це є день Тайної вечері, це є час, коли кожен єпископ умиває ноги або священникам, або, скажімо, людям, які виконують якусь особливу місію у цьому часі. Наприклад, в цьому тижні, в цьому році ми хочемо зробити такий жест – поваги, жест нашої пошани до наших захисників. Тому єпископ, тобто я, буду умивати ноги нашим військовим, нашим захисникам, нашим героям, скажімо, тим людям, які сьогодні, жертвуючи своїм життям, рятують нашу батьківщину і стоять на рубежі охорони нашого життя, нашої незалежності, теж свободи, і теж то, що ми сьогодні молимо молитися під мирним небом, це є, звичайно, заслуга наших воїнів. П'ятниця – день, коли Ісус віддав своє життя, вважається днем тиші і смутку. Кожного дня, кожної миті справді молимося за перемогу нашої батьківщини, перемогу нашої армії над злом, яке вторглося до нас. І це є наше завдання. Ми хочемо, щоб воскреслий Ісус приніс в серце кожної людини ту перемогу нашої батьківщини. Страсний тиждень вважається важливим періодом у житті християн. Символічно, що наша країна зараз переживає не менш складні обставини. І так само, як колись Христос проходить свою хресну дорогу.